Вашій увазі представляється доповідь можливості використання високотехнологічної дистанційної променевої терапії в різних програмах лікування пацієнтів, хворих на рак передміхрової залози. Актуальність проблеми лікування раку передміхрової залози не викликає сумнівів. Вимогами сучасної онкології є не тільки досягнення протипухлинного ефекту, але й максимальне забезпечення адекватної якості життя пацієнтів після проведеного лікування. В лікуванні раку передміхрової залози існують два радикальні методи – це оперативне втручання та променева терапія. За даними рандомізованих проспективних та ретроспективних досліджень, радикальна простатектомія забезпечує більшу загальну виживаність пацієнтів у порівнянні навіть із високотехнологічною дистанційною променевою терапією. Однак у кожного методу є свої переваги та недоліки. Перевагами радикальної простатектомії є те, що вона дозволяє повністю видалити пухлину, дозволяє ретельну дисекцію лімфатичних вузлів малого тазу та курацію супутньої аденоми. Недоліками є, дійсно, переопераційний ризик. При місцево поширеному раку передміхрової залози існують ймовірні закритих та позитивних хірургічних криїв та побічні ефекти після лікування. Це може бути нетримання сечі, еректильна дисфункція чи стриктора уретри. Перевагами дистанційної променевої терапії є її неінвазивність, безболючість та можливість проведення в амбулаторних умовах. Можливе при супутній коморбідній патології, можливе одночасне залучення в поле опромінення передміхорової залози, сем'яних міхурців, перепростатичної клітковини та лімфатичних вузлів малого тазу. Це є методом вибору у комбінованого лікування при закритих чи позитивних хірургічних криїв, при наявності метастазів лімфатичних вузлів малого тазу та зростання рівня ПСА після операції. І ми вже подивилися, що вона забезпечує хоч нижчу, але достатню загальну виживаність. Недоліками є, що максимальний ефект від лікування можливо оцінити через 2-3 місяці. Повторна реірадіація та хірургічне лікування при виникненні локорегіонарного рецидиву є утрудненим. Нема впливу на супутню патологію та супутнього аденому та хірургічні ефекти може включати гостру та хронічну місцеву токсичність. Отже, ми можемо виділити певний портрет пацієнта для дистанційної променевої терапії. Це пацієнти з високим переопераційним ризиком, пацієнти з тяжкою супутньою патологією та по різних причинах при відмові від оперативного втручання. Високотехнологічна дистанційна променева терапія створює можливість точного опромінення обраної мішені в лікувальних дозах. В дистанційній променевій терапії існують три програми лікування. Це радикальне, це може бути дефінітивне лікування, ад'ювантна дистанційна променева терапія, паліативні програми – це сальважна чи рятівна променева терапія, їх можлива комбінація чи комплексне поєднання із гормональним лікуванням, орхектомією, хіміотерапією, терапією бісфосфонатами, моноклональними антителами на кшталт деносумабом, абіратероном тощо, та симптоматичне лікування у кураційі пацієнтів з кістковими подіями. На даний час в Україні здебільшого використовують старе гамотерапевтичне обладнання, активно використовують комфортне опромінення, але високотехнологічну дистанційну променеву терапію реалізують лише 5 лікувальних закладів. Основними проблемами при опроміненні раку передміхрової залози є рухливість простати залежно від наповненості порожнистих органів малого тазу. Наприклад, залежно від наповненості прямої кишки рухливість передміхрової залози може коливатися у межах 15 мм. Через це виникає ризик недоопромінення передміхрової залози та ризик збільшення дозового навантаження на пряму кишку. Через це необхідно робити більше відступ безпеки запланованого об'єму опромінення для гарантії доставки дози. За даними досліджень, при тугому наповненні сечового міхура достовірно знижується дозове навантаження на орган. Але через різні супутні проблеми пацієнтам важко дотримуватися щоденного опорожнення прямої кишки та однакового наповнення сечового міхура перед кожним сеансом опромінення. Єдиним виходом є реалізація високотехнологічної дистанційної променевої терапії із проведенням комп'ютерної томографії конусним пучком перед кожним сеансом опромінення для верифікації положення передміхорової залози в момент реального часу. Метою нашої роботи був аналіз можливості використання високотехнологічної дистанційної променевої терапії в різних програмах лікування пацієнтів, хворих на рак передміхрової залози, на прикладі власного досвіду. У відділенні променевої терапії Всеукраїнського центру радіохірургії клінічної лікарні «Феофанія» було приліковано 193 пацієнта із використанням різних режимів опромінення.
А всім пацієнтам проводився однаковий алгоритм лікувального процесу. Це передпроменева підготовка, оконтурювання плануємого об'єму опромінення та оточуючих структур, індивідуальне планування та лікування під контролем зображення. При дефінітивному лікуванні оконтурювання плануємого об'єму опромінення проводилось із використанням методики суміщення зображень з даними МРТ з болісним підсиленням, що дало нам змогу точного оконтурювання пухлинного вогнища та оцінку місцевого поширення процесу. При використанні методики МРТ лікування проводилось і за двома схемами. В ситуації, коли передміхурова залоза вдавалась в просвіт сочового міхура більше, ніж 8 мм, і її об'єм перевищував 80 кубічних сантиметрів, лікування проводилось із використанням класичного режиму фракціонування з разовою середковою дозою по 2 грей до досягнення сумарної середкової дози 74-78 грей на передміхурову залозу та 46-50 грей на лімфатичні вузли малого тазу за 37-39 фракцій. В ситуації, коли передміхурова залоза вдавалась в просвіт сочового міхура менше, ніж на 8 мм, і її об'єм не перевищував 80 кубічних сантиметрів, лікування проводилось з використанням середнього режиму фракціонування за методикою інтегрованого бусту з разовою середковою дозою 2,5 грей до досягнення сумарної середкової дози еквівалентної 46-80 грей стандартного фракціонування та з одночасним опроміненням лімфатичних вузлів малого тазу, що за 27-28 фракцій дорівнювало 46-50 грей. Дійсно, при використанні класичного режиму фракціонування об'єм запланованого опромінення був більшим. Ми відібрали пацієнта у двох групах, які були репрезентовані та зіставлені за віком, стадією захворювання та групах ризику. При порівнянні дозового навантаження на сечовий міхур при середньому режимі фракціонування доза була на 3% більшою. При використанні середнього режиму фракціонування дозове навантаження на пряму кишку було на 2% вищою, ніж при використанні методики АМРТ із класичним режимом фракціонування. Але при оцінці клінічних проявів гострої генітоуринарної токсичності прояви променевого циститу було зіставними у двох групах пацієнтів. Також при порівнянні клінічних проявів променевого ректиту при оцінці гострої гастроінтестинальної токсичності також були зіставні відсоток виникнення. Однак ми отримали цікаві дані, що при використанні в середньому режимі фракціонування загальна виживаність була дещо більшою, безрецидивна виживаність була дещо більшою, та канцер-специфічна смертність була дещо нижчою. Дуже важливо, що в нашому відділенні перед проведенням кожного сеансу опромінення проводиться комп'ютерна томографія поносним кучком для оцінки положення передміхурової залози. На підставі аналізу 2080-43 даних CBCT більше за все рухливість передміхурової залози спостерігалася в передньо-задньому напрямку. Трошки хотіла зупинитися на ад'ювантному чи післяопераційному та сальважною променевою терапією. За даних ретроспективних досліджень, проведення ад'ювантної дистанційної променевої терапії достовірно збільшує показник безрецидивної виживаності. У наших пацієнтів проведення ад'ювантної променевої терапії у всіх, у 100% пацієнтів, достовірно знищувало показник простат-специфічного антигену. При сальважній променевій терапії перевагою є те, що в об'єм опромінення ми можемо включати не тільки передміхурової залози, чи ложа передміхурової залози, чи локорегіонарний рецидив із залученням, чи без залучень лімфатичних вузлів малого тазу, та кісткові метастази. Симптоматична променева терапія, як правило, проводиться із знеболюючою метою. У наших пацієнтів ми дослідили, що приблизно у 70% спостерігається зменшення больового синдрому та у приблизно у 20% спостерігається повне зникнення больового синдрому. На підставі оцінці програм лікування нами був розроблений локальний протокол променевого лікування хворих на рак передміхурової залози, який є затвердженим в Державному управлінні справами. Отже, можемо зробити наступні висновки, що високотехнологічну дистанційну променеву терапію можливо рекомендувати для проведення радикального, паліативного та симптоматичного лікування пацієнтів, хворих на рак передміхурової залози. При радикальному лікуванні, в ситуації, коли передміхурова залоза вдається в просвіт сечового міхура менше, ніж 8 мм, і її об'єм не перевищує 80 кубічних сантиметрів, можливо рекомендувати застосування методики АМРТ інтегрованим бустом. І слід зазначити, що цей режим фракціонування є економічно вигіднішим, бо зменшує час лікування в середньому на 15 днів. Реалізація променевої терапії під контролем зображення дає можливість верифікації положення передміхурової залози та гарантує якість доставки дози. При ад'ювантному лікуванні показник ПСА достовірно знижується у 100% пацієнтів.
Та при симптоматичному лікуванні ми можемо спостерігати зменшення больового синдрому приблизно у 70% пацієнтів та у 20% повне зникнення. Дякую за увагу.